Потужна машина Керхер, сильні хімічні та миючі засоби. Нові зупинки відразу впадають в око любителям помалювати та обклеїти все папером. Тому щоденно всі зупинки оглядають інспектори. Ось цей зупиночний комплекс, що на набережні Перемоги 100, відчистили 2 тижні тому. Однак його знову довелося мити від бруду, пилу та реклами. Доповнительно хімії пользувались ми кислотою 30% для отмывания краски и всего остального. Почему? Потому что остановки – это сложный довольно-таки общественный объект, да, и не все люди ценят. Якщо фарба свіжа, то її можна відмити за півгодини. Однак, якщо малюнок старий, то комунальники чимало витрачають часу на чистку. Краска, якщо свіжа, то вона швидше тирається, навіть якби з растворами. Она откисает, ну, часть, вот вы увидели, снимается, а часть остается, то, что она засыхала, наверное, уже долго. За день одна група комунальників може встигнути помити до 30 зупиночних комплексів, а всі працівники охоплюють до 100 штук за робочий день. Для цього використовують професійне обладнання та спеціальний миючий розчин. Пріоритет комунального підприємства в першу чергу стосується нових зупинок. Ну, намагаємося знаходити механізми, щоб трішки підтримувати стан санітарний і старих зупинок. За словами комунальників, цьогоріч від мешканців міста надійшло близько 100 заявок на демонтаж старих зупинок, бо вони вже зовсім занепали. Тож, за словами директора КП «Дніпротранскомплекс», щойно місто виділить кошти, роботи розпочнуться негайно. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».